І наразі постійний представник України при ООН вважає, що російський диктатор має два варіанти для свого закінчення. Путін може або здатися, або повторити долю Гітлера. Про це Сергій Кислиця заявив на засіданні Радбез ООН. Він зауважив, що Україна не припинить свою боротьбу, поки кожен український громадянин і кожен клаптик нашої суверенної землі не буде звільнений, а Росія не зазнає поразки. Ще Росія поскаржилася на збиття своїх гіперзвукових кинджалів, тому скликала Раду безпеки ООН. Так покипкував з росіян постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Мовляв, лавровці скиглити про те, що їхні диворакети збивають щоночі в небі над Україною, а винахідники цієї зброї вже на нарах, написав Кислиця. Напередодні стало відомо, що в Росії заарештували якраз трьох вчених Новосибірського інституту теоретичної та прикладної механіки, які і займалися розробкою ракет «Кинжал». Правоохоронці країни-агресора Сорки звинуватили їх у державній зраді. І нагадаю, що офіційно засідання Ради безпеки ООН закликали на запит Російської Федерації щодо постачання Україні західної зброї. Україна і надалі відстоюватиме право на захист в суворій відповідальності до статті 51 статуту ООН. Ми продовжимо боротьбу доти, поки не буде звільнений кожен український громадянин і кожен клаптик нашої суверенної території. А Росія не зазнає поразки в Україні.